Не один рік закарпатці стежили за долею Невицького замку. Пам'ятка архітектури національного значення розвалювалася практично на очах. І ось коли нарешті з'явилася надія, і тут розпочали реставраційні роботи, виплило кілька несподіваних нюансів. Для того, щоб потрапити до замку, тепер доведеться подумати, як саме звичний для всіх хід зі шлагбаумом. Для відвідувачів відвели вхід збоку повз незрозумілий паркан. Десь наприкінці вересня, пам'ятаю так, що він вже стояв, і вже перші такі відомості, ну, в першу чергу в соцмережах люди повідомляли, що є паркан, і тепер підход до самої пам'ятки, треба якоїсь там стежкою, якоїсь зовсім незручна стежка, якось треба добиратися до Новицького замку. Так само по закону до таких пам'яток має бути загальний доступ для всіх верст населення, якби для всіх бажаючих. Паркан не лише загородив широкий доступ відвідувачам. Річ у тому, що його звели на території, яка є частиною замкового комплексу. Тут будується паркан, і він заходить на межі самої пам'ятки. Тому що пам'ятка національне значення Невицький замок – це не тільки самі стіни, а прилегла до неї територія, а також це предградя. Розміщено господарські будівлі, там ще одна стіна, один із таких оборонних теж лінії цього замку. От саме над приградді зараз частково він огорожений парканом і не буде входити якби до меж цієї самої пам'ятки. Оце треба вирішити, тому що це є порушення закон про охорону культурної спадщини. Ми не могли не запитати думку Олександра Дзембаса, людини, з іменем якої асоціюється Невицький замок. Історик, археолог, який не один рік досліджував об'єкт і точно знає про фортецю найбільше. Вони порушують цілісність пам'ятки. Цілісність пам'ятки. Це не тільки доступ, це якраз от про що говорили, в тому числі і палісад. Це практично зводить цей факт на нівець. Всі наші намагання отримати гроші з часом, колись від якихось донорських фондів. Це просто апріорі неможливо, тому що порушена цілісність об'єкту. І тут виникає закономірне питання, яким чином частина пам'ятки архітектури національного значення опинилася у приватній власності. Чому можна розібратись, чому так сталося? Пам'ятка національного значення – це державний об'єкт. Інше питання, що їм може користуватися хто завгодно. Мається на увазі, ну, згідно чинного законодавства, це може бути ОТГ, це може бути сільрада, це може бути громадське об'єднання, це може бути комунальне підприємство любого підпорядкування, але для цього потрібно підписати орендно-охоронні зобов'язання. Орендна плата є зазвичай символічна, бо догляд за пам'яткою він затратний дуже. Успішний приклад такої політики, каже Олександр Дзембас, Чинадіївський замок. Його кілька років тому взяв в оренду Йосип Бартош. Завдяки йому та волонтерам фортеця перетворилася на один з найпопулярніших туристичних об'єктів краю. Проте там є розуміння культурної цінності, чого дуже не вистачає орендаторам на Невицькому. Треба пояснювати, щоб розуміла влада, щоб розумів власник, щоб перспективи, можливості цієї пам'ятки, щоб розуміли всі, щоб розуміла вся громада. Я не знаю, яким чином так відбулося, вірніше, здогадуюсь. На це ми прогнозували. Ці всі проблеми – це наслідки тої проблеми, про яку ми наголошували. Відсутність в Закарпатті історико-культурного чи історико-архітектурного заповідника. Тобто ми не маємо структури, яка би опікувалась безпосередньо пам'яткою. І це не стосується лише Невицького замку. На Закарпатті їх чимало. Так, вони різного ступеню збереження. Але заповідник може бути один, і до нього можна включити всі об'єкти, які потребують нагляду. Ще раз підкреслюю, заповідник – це не забор. Це навпаки туристичний об'єкт. От. Але об'єкт, яким опікуються фахівці. Фахівці-історики, архітектори, археологи, краєзнавці нарешті, реставратори, які… Тобто це в першу чергу структура. А наразі ми декларуємо, що у нас є така цінність, як пам'ятки, і відмовляємося від послуг фахівців. Скільки ще таких пам'яток мають зазнати пошкоджень, аби прийшло усвідомлення в необхідності їхнього захисту, наразі невідомо. Проте хотілося б завершити цей сюжет на позитиві. Реставрація замку триває. Закарпатці всі небайдужі активно за цим стежать. Вже вдалося повністю відновити одну вежу. Донжон в процесі. Там робіт більше. В Підніжжі зустрічаємо майстра пана Василя. Каже, що за сприятливих умов за місяць мали б завершити. Так, Одна на другу. Ви їх ще чимось кріпите? Це так, цвяхами. Варто додати, що експерти роботою майстрів дуже задоволені.
Першочергові роботи проводяться зараз і проводяться дуже успішно. І я в захваті від того, як працюють от хлопці-підрядники. Якщо все піде за планом, до середини грудня роботи тут мають бути завершені. Хотілося б вірити, що це не останній етап і невдовзі можна буде побачити реставрацію інших комплексів на об'єкті. А поки чекаємо широкого доступу та знесення парканів, які унеможливлюють подальше залучення грантових коштів, а відповідно і проведення робіт.